Можливо, завузьке питання, але воно безпосередньо стосується засобів масової інформації. Там в деяких законах прописана норма заборони телевізійної реклами, реклами на білбордах, політичної, я маю на увазі. Ви як до цього ставитесь? Ми до цього ставимося позитивно, але я розумію, що це ваш хліб. Так. Але є одне таке але. Має бути заборонена не постійно, а тільки на час виборів і там за 3 місяці до виборів платна політична реклама. Оце мусить бути заборонено. Тобто мусить бути дані рівні права усім учасникам виборчого процесу. Хотіла запитатися, бо насправді, чому? Тому що є дані. Так, але звісно, що паралельно має бути вирішено питання фінансування, очевидно, з боку держави засобів масової інформації. Держава буде державні засоби масової інформації, суспільне мовлення, фінансування. Дивіться, якщо йдеться про громадське суспільне мовлення, якщо йдеться про комерційні, тоді визначається просто окремий час для усіх рівний, і відповідно це все профінансовується як сам факт, як програма. Так, в тому числі. Розумієте, тоді це буде правильно. Бо насправді в нас вибори перетворюються, хто більше грошей хто має, багатший, хто, або хто крутішого піарщика наняв, щоб він там гарно там якусь картинку йому там організував. Кожна політична сила, яка йде на вибори, повинна мати рівні права, особливо, ну, звісно, це стосується... Ну, і можливості. Так, і це якраз є один з антиолігархічних законів. Бо насправді, я ще раз кажу, я розумію вашу, скажімо, ситуацію, але насправді кожен, особливо центральний канал, який дивляться люди і, відповідно, люди формують свою думку, це є власність олігархів сьогодні. А відповідно, які хто платить гроші, пускає так, політика, навіть певно. Навіть коли якісь канали роблять телевізійне шоу, ну політичне, скажімо, то товариство, маєте розуміти, переважно там є сценарій. І, відповідно, навіть якщо запрошують якихось політиків опозиційних, їх запрошують не для того, щоб ця опозиція висловлювала свою думку, а для того, щоб отак повернути... Продемонструвати їх нездалу або, так, не з того боку. Знаєте, то так, як ми зараз з вами сіли, от нам так гарно зараз світло підсвітили, там той фон такий красивий і все. Ми з вами красиві і все так доповідаємо людям, люди на нас дивляться. А якщо би хтось хотів погано зробити, то би все по-інакшому поміняв. Ви знаєте всі ті штучки. Казали, тягне бока з великим носом. Ну, це я умовно кажу. З великим носом то навіть зовсім непогано.